Що таке храп? Храп – це є звуковий феномен, який виникає внаслідок різних проблем, включаючи проблеми з лор-органами. Які ж причини храпу? Перш за все, це є викривлена носова перегородка, це є збільшені в об'ємі нижні носові раковини, це наявність у пацієнта кіст, поліпів в носовій порожнині, а також опущення м'якого піднебіння та язичка. Тому, якщо у вас або у вашої близької людини є храп, необхідно провести якісну діагностику, встановити причину храпу та призначити відповідне лікування. Запрошую вас в клініку Медіцентр.